ViberBot 704 дає можливість не тільки передати показник лічильника, але й разом з тим передивитися, переглянути баланс, переглянути випуску по особовому рахунку, а також навіть приплатити. Для того, щоб зареєструватися, наприклад, в ViberBot 704, необхідно відсканувати QR-код, який знаходиться в всіх центрах обслуговування клієнтів, а також на сайті ПАТ «Хмельницьгаз». Для реєстрації необхідно ввести особовий рахунок, який починається з 14.00, вказати суму останнього платежу або номер лічильника.